Ідучи з роботи додому, Наталія Семенко купила половинку чорного хліба. Пригадує, як за сніданком прирізала буханку і побачила недопалок. Сіли їсти, почало тхнути копченим. Я його почала обкручувати кожен кусочок, потім в одному кусочку бачу щось таке жовтеньке. Я ж почала довбати, коли виколупала окурок. Хліб, за словами Наталії, був запакований в поліетиленовий пакет. Назва виробника була відсутня. Жінка каже, недопалок у буханці – наслідок халатності пекарів. Ця ж продукція йде для масового вживання. Курити в цеху – це нонсенс. Продукти харчування. Покурив, виконав бичок, не знаю, що там ще можна було туди вкинути в цей хліб. Де в той час знаходився майстер? Директор підприємства, яке поставляє хліб, Олександр Козуб, говорить, на заводі не палять. У нас на підприємстві є одне місце для куріння, яке знаходиться поза межами виробництва. У нас, повірте мені, санітарії дуже великі вимоги, тому я взагалі не допускаю, що це може бути з нашим хлібом. Встановити виробника без фірмової упаковки доволі складно, розповідає начальник головного управління Держпродспоживслужби у Полтавській області Геннадій Пікуль. У такому випадку знайти і покарати винного неможливо. Щоб перевірити підприємство виробника, потрібно як мінімум чек, додає Геннадій Пікуль. А його у потерпілої не було. Якщо немає чека, немає підтверджуючого документа, що це із кіоска такий-то, такий-то, номер реєстрації, десь свідоцтво про реєстрацію, щоб чітко знати, не так же сказати, що магазин на вулиці я там купила, є формальні вимоги закону. Заяву Наталії Семенко врахують під час планової перевірки підприємства, говорить Геннадій Пікуль. Сама ж полтавка каже, що купувати заводський хліб не хоче, пектиме його вдома. Так і для здоров'я користь, і вбереже родину від неприємних знахідок.